Вітіскоп. Сама ситуація в Україні дуже складна. І зараз людям не дуже до футболу, але воно не має впливати на тих футболістів, які виходять на футбольне поле і повинні давати свій результат. Якщо говорити про Дніпро, то Дніпро зіграв вчора свою найкращу гру взагалі про Маркевича. Ну, буває таке. Класу десь не вистачило, тому що Інтер перейшов два рази в центр поля і два м'ячі забив. Дніпро возило і не змогло завести. Тобто таке буває, в житті таке буває. Пенальті не забили, ще моменти мали, в більшості грали. Але сама якість гри безпечно дуже висока. І на Сан-Сіро зіграти таку гру проти Інтера, проти одного з найкращих клубів Європи, це безперечно дуже дорого коштує. Тому вчорашня гра Дніпра вона не є показником виступів в Лізі Європи, тому що до того грала набагато гірше. Але з приводу того, що якщо оцінити взагалі виступ в Лізі Європи, то я так думаю, що Маркевич, коли прийняв Дніпро, він почав трохи перебудовувати гру команди. І вчора в матчі проти Інтера я перший раз побачив, що насправді десь вони починають розуміти те, що він не хоче. А з приводу того, що грають в Лізі Європи в чемпіонаті, ну, по-перше, дуже багато футболістів поїхало. І Дніпро мав серйозні проблеми. Там Коноплянка травмований, Матеос травмований, Стрініч підписує, не підписує контракт, Джуліано немає. Нікого такого для підсилення, щоб грати серйозно на Євроарені, вони просто нікого не купили. І на два фронти просто не вистачає іноді сил футболістам Дніпра. Це якщо поговорити про Дніпро. Але я думаю, що в принципі в останньому турі, якщо вони переможуть Сен-Тетьєн і Інтер не програє на виїзді в Азербайджані Карабаху, хоча Інтер вже зайняв перше місце, але думаю, що все-таки якась гідність повинна бути. Чисто футбольно, думаю, що Інтер там не програє. І якщо вони думаю, переможуть Сен-Тетьєн, то вони проходять далі. І будемо на це сподіватися. Вітіскоп. Спортивне відео.